ми маємо готуватися до складного та важкого опалювального сезону. При тому вже є певний досвід. Енергетична інфраструктура України готується відповідним чином. Я вважаю, що події минулого року вони зміцнили енергетиків, і в цьому відношенні ми маємо підійти до цього дуже відповідально. Але готуємось до різних сценаріїв, є відповіді на ці сценарії. Тому давайте спокійно, по-дорослому готуватися до наступної зими.